України. Як за два роки збільшити бюджет невеличкого села вдвічі, діляться мешканці Зимного, що на Волині. Головний секрет, кажуть, об'єднання громад та децентралізація влади. Що таке об'єднання громад та які переваги децентралізації, у Зимному знає кожен. Два роки тому мешканці села приєднали до себе одразу три сільради і збільшили бюджет з 700 тисяч на рік до 30 мільйонів. Це карта нашої громади. В нашу громаду входить 17 сіл, з яких є більше, є менші, але в сукупності це 6200 населення. Село змінилося до невпізнаваності. Нові дороги, відремонтовані фасади адмінбудівель, освітлення вулиць на сонячних батареях. Ще одна гордість громади – центр адмінпослуг. Зимнівці стали першими в Україні, хто наважився відкрити ЦНАП у сільській місцевості. За 10 місяців тут вже надали більше 4000 послуг. Приймаємо людей, їм не потрібно їхати в місто, а приймаємо на місці. Ми маємо різного роду видача посвідчень, також приймаємо на субсидію, приймаємо на допомогу при народженні дитини. Торік зимнівці почали активно впроваджувати енергоощадні технології. Найперше взялися за заклади освіти, поставили склопакети, укріпили фасадні стіни. Відтак вже цієї зими діти місцевої школи вчаться у теплих класах. Було прохолодно. Справді, приміщення школи збудовано в 1989 році, і технології тоді будівництва не були такими енергоощадними. Зараз ми відчули, що в школі справді стало набагато тепліше. До кінця року громада планує модернізувати ще й теплову котельню. Порахували, перехід на тверде паливо коштуватиме майже 1,5 мільйона гривень. Та у сільраді певнять, кошти на реконструкцію є. Бюджет загальному близько 30 мільйонів гривень. Це в першу чергу кошти державного бюджету, адже були передбачені кошти субвенції на розвиток інфраструктури. Державний фонд регіонального розвитку теж дозволив нам реалізувати два проекти. Ми працювали з міжнародними грантами. Я дивлюсь на сучасне, я бачу, що ми на правильному шляху. Нині до успішної громади, яка на власному прикладі показала переваги децентралізації, хочуть приєднатися ще кілька навколишніх сіл.